Ми знаходимося на вулиці Кирнички, на подвір'ї Надії Шкабар. Тут сильний вітер зірвав дах із двох будинків, пошкодив стелю у цих двох будинках, також пошкодив вікна. І частина даху впала на автомобіль, який знаходиться позаду мене. І зараз пані Надії допомагають відновити пошкоджене усе на подвір'ї, її рідні та люди, які живуть у селі. Дитину сиділа в дитячій кімнаті, а чую, що згугу, а то впало, я не знала, що потім вийшли на двір, а то перекинуло цілий верх з того будинка перед хату туди і тут же валилами. Приїхали сюди, дивимося, метал стоїть аж в сусідньому городі. То ми приїхали сюди. Дивимося, тут хата розкрита, друга хата розкрита і все побито. Це будинок Степана Савіцького на вулиці Кирнички. Чоловік прибирає залишки стелі, яка впала під час негоди. Для життя робиш і толку нема. Почав шифер летіти з хати, і стояв ти дивився на то чудо. Стелі попадали, ці глини то все треба відносити. Такі важко, да, меблю цих. Це подвір'я місцевої жительки Віри Підгірної на вулиці Центральній. Звіялась буря, але раптово це навіть ніхто не зрозумів, тільки зверху хати просто злетів дах на подвір'я. Добре, що всі живі. Так, добре, що хоча б всі живі. 3 роки тому, як ми поставили дах, ну це, не знаю, дійсно великої шкоди, тому що воно знесло половину, повністю вирвало все, теплиці поламало. У місцевій школі, яку повністю відремонтували в 2010 році, вітер зірвав дах. Скільки метрів пошкоджено, наразі невідомо. Це має встановити районний архітектор. Знято дах над актовим залом і спортзалом, а також над шкільною котельнею. І наробило такої шкоди за 15 хвилин. Загалом у селі внаслідок негоди пошкоджено 7 будинків, розповіла секретар Синьківської сільської ради Галина Мудрак. Негода завдала дуже багато шкоди в селі, пошкоджено десь 7 житлових будинків, яких знято покрівлі, і також пошкоджено всередині житлового будинку, попадали там стелі, зруйновані будівлі, також євробляхи, шифер і приватне підприємство також знято покрівлю. Повністю. І був пошкоджений газопровід, так як газова служба відгукнулася, приїхали на нашу проблему, як кажуть, відгукнулися і все там владнали. На 8 вулицях порвані електричні провода. Служба теж з РЕСу працює і надіємось, що все владнається і буде добре, що стихії більше не буде. За наслідками негоди члени сільської комісії склали акт і передали його до Заліщицької райдержадміністрації. Її експерти зараз оцінюють суму збитків, повідомив перший заступник голови Заліщицької райдержадміністрації Роман Краснюк. Ірина Терлюк, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.